Понад 3 мільйони українців постійно працюють за кордоном і майже 9 мільйонів – сезонні робітники. Такі дані оприлюднило Міністерство соціальної політики. А на Закарпатті чи не в кожній родині трудові мігранти. Люди йдуть на заробітки, щоб більше заробити, щоб продержати сім'ї, щоб комуналки поплатити. Дуже погано з роботою. Люди ходять, я сам хочу в Ужгород до роботи. Ну, то і так, знайти таку роботу, щоб на сутку піти. А так, не роботи, то що, яка робота? Тут в Ростоці взагалі роботи, не в Березнянщині взагалі роботи. Є одна фабрика швейна і все. Та йдуть за кордон всі. Хто здоровий, хто може, та йде. Ну, кому як не є лишити, та й вдома сидить. Хто годен робити, то вже там є. Наше населення в працездатному віці, особливо молоді люди, стараються виїхати за кордон на заробітки. І, відповідно, тут все далі нікому працювати на підприємствах. Підприємства відчувають серйозний кадровий голод. Це і лікарні. Ну, поки що в школах все гаразд. Це підприємства деревообробні, інші промислові підприємства. Не вистачає газозварювальників, не вистачає шоферів. Як наслідок, у селах залишаються діти, люди похилого віку, інваліди чи непрацездатні. Із введенням безвізу, який полегшив процедуру перетину кордонів, закарпатці ще більше почали виїжджати у сусідні країни на заробітки. А жителі прикордонних районів на тиждень, а деякі щоденно мігрують на роботу. Зранку люди йдуть через пункт пропуску Малий Березний Вубля на роботу у словацькі села Сніна, Стакчин, такі населені пункти, Михайловце, йдуть на роботу і вечором повертаються. І то масове явище. Крім того, є тижнева трудова міграція. Із всього району люди їдуть на роботи на Словакію. Неконтрольований з боку держави виїзд громадян за кордон на заробітки також має свої позитивні і негативні сторони. Те, що знайти фахівців і те, що від цього страждає наша економіка від відсутності висококваліфікованих, бо в першу чергу виїжджають висококваліфіковані фахівці, говорить про те, що потрібно залучати додаткову робочу силу у виробничий процес. Відтік кадрів сьогодні найголовніша проблема для кожного третього роботодавця в Україні. Кадровий голод у нас відчувається на протязі останніх майже 3 роки. В селищі немає електрика, в селищі немає тракториста, в селищі немає тих працівників, які раніше виховувалися або ростилися в професійно-технічних закладах. Це, на превеликий жаль, якраз і десь складається середній клас, який на сьогоднішній день відсутній і який є дуже великим браком, дефіцитом у селищі. Основна причина, мабуть, ми так бачимо, що це різниця у заробітній платі між нами, а ми на кордоні і ближчими сусідами. Великий дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Тобто сьогодні, коли ми подивимося, то навантаження на одне робоче місце, або ті люди, які звернулися до служби зайнятості, то їх сьогодні десь 2-3 на вільні робочі місця. І виходимо, що у нас тоді є багато людей, які шукають роботу. Але ж, скажімо, коли подивишся по професіям, то тут є великий дисбаланс. А головне в чому? Це теж ми сьогодні би ці заходи будуть вирішувати. Тому що ми готуємо дуже багато, діти хочуть здобувати вищу освіту. Мало йдуть здобувати робітничі професії, а ринок потребує навпаки. Приблизно 20 тисяч закарпатців щороку влаштовуються на роботу через службу зайнятості. Понад 80% з них – робітничі професії. Проте у молоді тенденція до навпаки. 80% старшокласників хочуть здобувати вищу освіту. Найбільш затребувані сьогодні на Закарпатті – це робітничі та інженерно-технічні працівники. Тому для початку треба починати працювати з молоддю.